Вітаємо вас в інформаційному центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горобанчук. Тема нашої прес-конференції така. Кількість угод на ринку землі в Україні наблизилася до 33 тисяч. Результати продажу та купівлі земельних угідь. І сьогодні в наших гостях Анатолій Гайворонський, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області, та Олександр Чебанов, фермер. Я вас вітаю. Пане Анатолій, вам слово. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на ринку землі у нашій області конкретно? Чи продається вона, чи хочуть її продавати, та чи є ті, хто хочуть її купити? Ну, скажімо так, що як бачимо, що ніхто відрами землю не продає, вагонами не відправляємо. Значить, 100 днів пройшло якби спокійно. Особливо ажіотажа по продажу землі людей. Ну, я не бачу такого, щоб ви знаєте, що наша Дніпропетровська область на 4-му місці по продажу землі, тобто всього продано більше там щось 7 тисяч гектар, тобто це не так багато для такої області, як Дніпропетровська. Люди не дуже бажають якби продавати, ну є такі, яких винужда просто обстановка, там в зв'язку з лікуванням, там, або переїздами, або спадщиною, там вони хочуть вирішити питання і таким чином продають. А так, щоб стояли в очереді, немає таких людей. Значить, що касається покупців, то ну, купляють фермери, значить, купляють агрохолдинги землю. Щоб купляли одноосібники, там, або малі сімейні фермери, хто займається сімейним фермерством, ну, я такого ще не чув. Тому що, ну, якби, хоча є вже там і такі позитивні зміни у держави, і зараз от у нас через український наш державний фонд підтримки фермерів дається там 100 тисяч безвозвратної допомоги для сімейних фермерів, для того, щоб вони могли там почати свій бізнес, і на слідуючий рік заплановано десь 1 мільйон гривень, це для новостворених мається в виду, хто не більше 3 років, 1 мільйон гривень для новостворених фермерських господарств, для того, щоб вони могли купляти цю землю. Ті за ті 100 тисяч гривень, що я говорив, це безвозвратна фінансова допомога для новостворених фермерських господарств, це на цей рік, на слідуючий рік буде даватися до 1 мільйона гривень для того, щоб вони купляли землю і таким чином займалися сімейним фермерством, для того, щоб вони відкривали свій бізнес, залишалися в селі, працювали і створювали робочі місця. Ну, якби так. А такого ажіотажа нема, тому що, ну, я вам скажу так, що люди ще вижидають, тому що ринок тільки запустився, і думаю, що ціна підвищиться із часом на цю землю. Зараз ціна там варіює від 1000 до 1500 доларів за гектар. Я думаю, що і люди розуміють, що продавши землю, потім вже не буде в його ніяких доходів, там, які він отримав кожен рік. Він думає, ну, все рівно ж воно якби залишиться, то є якась надія кожен рік отримати орендну плату. А так він продав, гроші потратив і все, на цьому все закінчилось. Тому багато людей, якби вони не склонні до продажу землі. Ще хочеться сказати, що от, за цей період, який за ці 100 днів проявились такі негативні фактори у цьому процесі купівлі-продажі землі, тому що якби закон є, але ж все рівно от у нас є такі якісь сили незрозумілі, які завжди поставлять якусь перепону в цьому ділі. Ну, наприклад, для того, щоб купити землю, необхідно значить, взяти нормативну грошову оцінку. Нормативну грошову оцінку ми беремо через публічну кадастрову карту, ми даємо заявку, значить, її приймають і дає нам відповідь через інтернет, що нормативної грошової оцінки немає на цю земельну ділянку. Що робить фермер? Фермер йде в Держгеокадастр району, пише заяву, і тут все починається. Значить, з його там требують якусь определені кошти і дають йому цю нормативну грошову оцінку. Це якби вже корупційна складова цього процесу, і це
теж створює своєобразні проблеми, тому що у кожному районі воно по-різному, оцінка по-різному, хто скільки вже витребує. І ще такий негативний фактор, от у нас по фермерах, яких я наблюдаю, це, по-перше, в законі прописано, що фермер має право викупити свою земельну ділянку, яка надавалася йому для створення фермерського господарства. Він має викупити її на протязі 10 років, заплатити за цю земельну ділянку. Що ми бачимо зараз? Знову ж починається з нормативно-грошової оцінки, для того, щоб подати на сесію територіальні громади, щоб вони прийняли рішення тобі продати цю земельну ділянку, ви повинні зробити нормативно-грошову оцінку. Знову ж ми звертаємося до публічної кадастрової карти, пишемо заявку, нам приходить відповідь, що нема такої оцінки на цю земельну ділянку. Ми йдемо до Держгеокадастру, і тут починається, значить, від тисячі до тисячі доларів, залежно від землі. Це така корупційна складова, з якою, значить, повинні боротися наші правоохоронці, наше керівництво, і якби цим повинні займатися, тому що це, ну, якби з самого початку ці негативні фактори, вони дожні не повинні бути, розумієте? Друге, в чому, так сказати, ми бачимо проблему. Зробили ви нормативну грошову оцінку, правдами, неправдами, отримали, значить, здали документи. Потім вам треба взяти рахунок для того, щоб заплатити за цю земельну ділянку. Ви йдете в державне казначейство для того, щоб вам виписали рахунок, і ви хочете заплатити теж казначейство, щоб гроші пішли на рахунок ці ж територіальні громади. Але ж тут теж проблема. Оказується, державного казначейства нема коду, нема рахунка, і вони не знають, куди що вам давати. Розумієте? Тобто це недосконалі законодавства, або це спеціально зробили для того, щоб ці процеси не проходили. Розумієте? Тобто є і положительні такі факти, є і негативні факти. З негативними фактами ми повинні боротися. Ми звернулися, я лично звернувся до міністра аграрної політики Лещенка, до начальника Держгеокадастру з цими проблемами. Хай вирішують це питання. Я не знаю, як в других областях, але в нашій області поки так. Тобто такі перегони? Так, є проблеми, розумієте. Я говорю, що це спеціально зроблено, тому що якщо взяти по нормативну грошову оцінку, до цього питання було. Як тільки ввів ринок землі, значить, почались проблеми з нормативною грошовою оцінкою. Ну, як саме кажуть земельники, що це один-єдиний заробіток залишився в Держгеокадастрі, розумієте. Ну, якби так. Всі боялися, що як тільки відкриють ринок землі, відразу прийдуть іноземці і все розкуплять. Ну, слава Чи Богу. Чи багато взагалі іноземців купляють нашу область? Знаєте, я вам скажу так. Ну, по-перше, іноземцям заборонено покупляти землю. І я думаю, що у 24-му році, там ви знаєте, що мораторій буде зніматися, і там вже будуть на ринок заходити іноземці. Ну, може, і не будуть заходити, це референдум проведуть. Але ж коли почнуть купляти землю агрохолдинги, великі юридичні особи, то, я думаю, ціна на землю, безумовно, повиситься. Але ще треба нам це. Якщо ми йдемо по польському сценарію, як говорить міністр аграрної політики, то там 20 років, значить, захищали і своїх місцевих фермерів для того, щоб створився малий і середній бізнес, закріпився. Вони зробили, що не більше бан землі, там 500 гектар можна мати в Польщі. Якщо ми йдемо по цьому сценарію, то і нам треба так зробити для того, щоб дати можливість закріпитись малому, середньому, сімейному бізнесу. І через 3 роки не можна відкривати, значить, шлюзи і давати можливість корпораціям, там, юридичним особам скупляти землю. І той банк, який вони пропонують, 10 тисяч гектар землі, це буде, ну, це до хорошого не приведе. Нам потрібно, нам, ви ж розумієте, що якщо ми говоримо про державну продовольственну безпеку, то нам, я думаю, що для кожного українця
ціна землі і те, що вона повиситься, ціна землі, це добре, але ж чи потрібно це нам? Нам потрібно, по-перше, щоб була дешева сільськогосподарська продукція, чисто екологічна продукція, щоб доступна була, щоб ми могли вирощувати свою здорову націю, а не просто підняти ціну на землю, продати там другим державам і залишитися без нічого, розумієте? Тобто тут треба вже нам оприділитися. Тому я думаю, що цей мораторій, який буде там у 24-му році, вони збираються знімати для юридичних осіб, він буде продовжений. Тому що нам необхідно закріпити середній і малий бізнес, розвити, значить, малий бізнес, тому що ми бачимо зараз, як села, ну просто вони не те, що занепали, будемо так говорити, а їх просто немає. Є он рядом біля Дніпропетровська в нас 20 кілометрів село Полівановка, можна поїхати подивитися, стоять дома, стоять асфальтовані дороги, стоять інфраструктури, там клуб, лікарня була, а людей там немає, розумієте чи ні? Ну, тому таким чином, якби ми повинні все робити для того, щоб люди залишалися на селі, для того, щоб вони створювали свій бізнес, створювали робочі міста і, так сказати, поповнювали бюджет громади. Давайте дамо слово Олександру. Олександр Іванович, по іноземцям, що ми маємо негативний приклад сусідньої Болгарії, де майже весь банк землі скуплений іноземними корпораціями, і вже дійшли до того, що навіть механізаторів, комбайнерів вони привозять працювати вахтовим методом з Великобританії, зі Штатів. Приїжджають, 3 місяці відпрацювали і поїхали до себе назад в Великобританію, в Штати. Тобто навіть, скажіть, навіть свої люди не працюють вже в Болгарії, місцевих не беруть на цю роботу. Тобто ніякої користі тому там з ринку землі негативний. Немає. Чи вас торкнувся ринок землі і ваш особистий погляд от за результатами цих більше ніж вже так пройшло 100 днів? Погляд у мене, як і у більшості фермерів, дуже негативний до цього ринку землі, тому що я вважаю, що землю повинна викупати держава. Не іноземні корпорації, не власники, а землю повинна викупати держава. Ну, це моя особиста думка. Викупати держава, здавати фермерам та сільгосппідприємства в оренди і на цьому заробляти. Оце було більш правильніше. Ринок землі поки що він йде такий неквапливий, він тільки починається, як сказав Анатолій Іванович, дуже багато таких нюансів. Незрозуміло, чи спеціально, чи вони. Чи навмисно, чи не навмисно, чи так вийшло. Дуже багато нюансів, я думаю, які з часом керівництво, уряд підправить, і цих недоліків не буде. Але я скажу так, що спілкуючись з пайщиками, я не бачу дуже бажаючих і продавати. Всі розуміють, що земля – це останнє, що в них залишилося. У всіх, там, скажімо так, недалеко приклад тих же акціонерів на заводі, які повіддавали свої акції за копійки, а потім залишилися ні з чим. Тому земля, особливо люди похилого віка, вони планують передавати землю дітям, нащадкам і так далі. Чи за ці 100 днів щось змінилося у вас? Можливо, змінилася конкуренція? Чи ви взагалі от на собі особисто, на вашому так фермерському підприємству не відчули, що як десь відбувається ринок землі? Ну, що у нас відбувається ринок землі? Ви розумієте, ситуація зміняється дуже швидко, особливо в нашому часі. Сьогодні ніяких змін ми не відчуваємо. А завтра зайде якийсь латифундист. Ви боїтеся цього? Звісно. Як і всі? Всі фермери цього бояться. Я більше вам скажу, не у всіх фермерів є кошти для того, щоб викупити цю землю. А деяким потрібно брати кредити. Які у нас відсотки по кредитам, ми всі знаємо. Тобто є програма 3.7.8, але вона працює поки під техніку, під кредити вона не працює. Під викуп землі сільськогосподарського призначення. І взагалі, викуп землі сільськогосподарського призначення, не дуже багато і нотаріусів зараз хочуть зв'язуватися з цим. А чому? Я не буду, мабуть, у них якісь труднощі, не розуміють вони ситуації, або, проще кажучи, не хочуть заморачуватися. От не буду казати там
Район, ми прийшли до державного реєстратора, одного з районів, я не буду його називати, вона відмовила нам в реєстрації. Каже, я не буду, ніхто б мене не попросив, я не буду цього робити. У мене вон, є куча людей похилого віку, які мені потрібно там реєструвати їхні там права та обов'язки. І не так і багато нотаріусів беруться за цю справу. Все нове, воно якби відштовхує так. До чого? Просто людям проще заробити на чомусь другому, чи зв'язуватися з цим. Їм проще оформити 2-3 квартири за цей час, поки вони будуть реєструвати право власності на цю земельну ділянку. Тобто там в столиці все було вирішено, а тут вже внизу є проблеми з системою абсолютно. Тут ще таке питання. Я ж так розумію, що ринок землі ніяк не вплинув і не зменшив, наприклад, таке явище, як земельне рейдерство, яке присутнє в нашій області, як і по всій Україні. Я правильно розумію? Можна ви, ваш коментар з цього приводу? Так, ви правильно розумієте. Ну, знаєте, я вже називав там на одній, значить, з телеканалів, що коли вводили ринок землі, ми просили перше, чим вводить ринок землі, зробити верховенство права в нашій державі. Для того, щоб працювали закони. Для того, щоб за ними дивились, відслідковували і ставили всіх на місто. Всіх тих, хто, значить, хоче поза законом пройти. У нас такого не відбулося. Скільки б антирейдерських законів нас не приймали, то поки не буде верховенство права, нічого не буде. От я вам наведу декілька прикладів, значить, це і фермерське господарство Самара, і Алтей, і тут у нас їх десяток, я можу навести вам таких прикладів, значить, по Дніпропетровській області, коли просто землю фермера, ну, відібрали, віджали і поділили. Навіть не спитали б його, розумієте чи ні. І в нас є по Синядіковському району одна фарма, просто в цьому році навіть урожай скосили, який він посіяв. Да-да-да-да, є таке. І саме цікаве те, що ніякої кримінальної справи. Значить, ми говоримо, як же ж так, хто дав право фермерську землю, значить, от по Новомосковському районі, навіть по Самарі, останній приклад такий самий яркий, коли просто адміністрація передала, не маючи на те права ніякого, у сільську раду землю, вони їх за день поділили, надали людям, причому ці люди і сном і духом не знають, що вони являються фермерами, ну, на підставних осіб, розумієте? Більше того, земля ділиться на людей, навіть, і в мене є такі приклади, де поділили на людей, які сидять зараз у тюрмі. Ви розумієте? А він отримав землю. Тобто, що, про що це говорить? Це говорить про те, що взяли паспорта, там десь на їх оформили бистенько і спорились. Ми говоримо, люди добрі, тут кримінальний злочин, тут повинні працювати правоохоронні органи. О, і ми по цьому питанню спілкувалися з Генеральною прокуратурою, а вони говорять, та ну ви знаєте, тут як такого злочину і немає. Ну, якщо тут немає злочину, то про що ми тоді будемо говорити далі? Скажіть, про яке верховенство права і про яке боротьбу з рейдерством? Тому що рейдерство – це ж теж свого роду рейдерство. Це не просто, це рейдерство на рівні держави, розумієте, на рівні влади. Так про що ми будемо далі говорити? Як ми будемо боротися з рейдерством? Я вам прямо скажу, ми готуємо серйозну таку прес-конференцію в Києві по цьому питанню, іменно по рейдерству, по роботі правоохоронних органів, по роботі прокуратури області. І взагалі, я так розумію, що це і не тільки воно зв'язано з прокуратурою нашої області, це зв'язано з Генеральною прокуратурою. Тому що раз Генеральна прокуратура не вбачає в цьому злочина, то як же ж наші місцеві будуть бачати злочин? Ви розумієте? Вони не будуть вбачати злочина ні в чому. І можна робити все, що угодно по відношенню до фермерів і до цієї землі. Якщо начальник Держгеокадастра, цей наш Дніпропетровський Свєрдін, дає указання, ну, рекомендації нашим головам територіальних громад, хлопці, значить, якщо ви получите фермерську землю, вам передамо ми, а вони передали її землю в розпорядок територіальної громади, ви можете брати її на сесії, приймати рішення, забирати і ділити, кому ви хочете. Тобто, ну, підождіть, це що, вирішення питання, це що, не рейдерство? Ну, як же ж можна на такій рівні, будучи начальником Держгеокадастра, говорить. Ми про це говорили і міністру, ми говорили начальнику Держгеокадастра, я не знаю, що вони йому там говорять. Ну, по крайній мірі, продовжується цей процес. Дякуємо. Розумієте? За вашу думку, сподіваємося, що в Києві вас почують. Чи будуть питання? Питань немає. На жаль, ефірний час у нас закінчується. Я дуже дякую, що сьогодні були у нас в гостях
Я нагадую ще раз, в наших гостях був Анатолій Гайворонський, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області, та Олександр Чебанов, фермер. Дякую. Говорили про ринок землі. Мене звати Анна Гребенчук. Дякуємо, що були з нами. Дякую вам.